Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка він знає кожну рослину. Старший науковий співробітник відділу природної флори Олександр Баранський проводить тут кожний свій день вже 27 років поспіль. Сад науковець називає раєм на землі, а своє пізнання світу розпочав ще у дитинстві. Дуже велике різноманіття рослин. Мені чомусь було цікаво дізнатися про кожну рослину. Це такий принцип. Потім підняв голову вгору, розмаїття зоряного неба. Цікаво ж знати про кожну зірку. Ботанічний сад для нього став рідним домом. Олександр розповідає, чи не про кожне дерево по дорозі. На березовій алеї звертає увагу на чорнокору березу. Розповідає, таких дерев в усій країні росте всього близько сотні. Хоча у червоній книзі цього дерева немає. Досі в ботаніці лишається багато нез'ясованих питань і дискусій. Наприклад, статус цієї берези. Чи це окремий вид, чи це форма, чи це варіатип. Воно рідкісне, тому що воно дуже декоративне. Чорна кора, чорнокора береза. От, і в межах України воно трапляється буквально на полісі поодинокі локалітети на величезній території окремих дерев. Ще одне цікаве дерево – ягідний тис. Він має отруйні плоди, але вражає своєю довговічністю. Може сягати віку тисячі років і більше. Вони дуже гарно розмножуються, тобто дають самосів і розсіваються птахами по всьому саду. Але найбільше в ботанічному саду Олександр любить ботаніко-географічну ділянку Карпати, над якою і працює вже багато років. Тут зібрані 250 видів дерев із більш ніж 2500, які існують в Карпатах. Дерева, що переселені сюди з карпатського регіону, прижились тут добре. Ось, наприклад, ця ялиця біла. У нас рослина ця дуже гарно себе почуває, дає самосів. І вся територія встелюється весною молоденькими сходами ялиці. Потім ми їх повторно висаджуємо, пересаджуємо в шкілку і формуємо вже майбутній ліс з генетичного матеріалу, отриманого тут в нас на ділянці. Але не ботанікою єдиною цікавиться науковець. Вільні ночі він проводить у спостереженнях за небом, адже захоплюється астрономією. Разом з іншими науковцями спостерігає за потенційно небезпечними для нашої планети астероїдами. Якщо реально астероїд чи комета б загрожувала Землі, ми вже цю загрозу можемо відвернути шляхом космічним посадки з модуля і зміни орбіти цього астероїда. А ще Олександр заохочує займатися наукою і інших і пояснює, як можна зробити свій внесок в науку. Любителі природи теж можуть займатися захоплюючою біологією на науковому рівні. Для цього достатньо мати гаджет. Прогулюючись парками, садом чи в лісі, ми можемо фотографувати рослини. На гаджеті включаємо GPS-навігацію, щоб зображення рослини співпадало з координатами. І ці дані мають дуже велику наукову цінність. Вони далі відправляються в чудову базу даних iNaturalist. У цій базі науковці можуть відстежувати ареал того чи іншого виду. Крім того, так можна і самому дізнатись більше про конкретну рослину чи тварину. Олександр вважає це таким природознавчим квестом і називає такі пошуки гарною розминкою для розуму. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».